Сьогодні, 22 січня, Україна святкує День Соборності. Саме цього дня, 101 рік тому, в 1919 році, відбулася ключова для сучасної України подія на шляху до єдності і незалежності держави. Історичну оцінку події дав історик Ігор Расовха в програмі «Коментарі». Святкування Дня Соборності розпочалося з 1990 року, хоча офіційний статус свята отримали лише у 99-му указом президента. Головною традицією свята є акція «Українська хвиля» – утворення живого ланцюга єднання. Найбільше живий ланцюг створено в ніч з 21 на 22 січня 90-го року, з'єднавши між собою Львів та Київ. Історичне значення цього надзвичайно велике, безумовно. В даному разі було чітке прагнення і народу, і широких його верств, і тої еліти, яку цей народ сформував, саме до об'єднання. Це явище, от, яке значною мірою творить націю тощо. Але ж це не пустому місці виникла. Історик говорить, що багаторічне дослідження археологів та істориків дійшло висновків, що народ, який проживав на землях сучасної України, є ідентичним сьогоднішньому українцю. Тобто наш народ незмінно живе на своїх землях і може називати себе українським, каже Расовха. Можна побачити, що українці абсолютно гомогенні. Тобто абсолютно всі українці від Закарпаття до, скажімо, Слобожанщини є абсолютно генетично тотожним народом. І населення залишається те саме тут. От. І це повторюється вражаючий результат, який доводить, причому за гомогенністю українці одна з найбільш гомогенних однорідних націй Європи. Більш гомогенними є хіба що фіни. Для соборності українського народу важлива культурна єдність. В цьому питанні важливі кроки саме зі сторони керівництва держави. Це доводить міжнародна історія. Не буває держав без культурної політики. Кожна держава, як Маргарет Тетчер сказала, у мене, як голови держави, як у голови уряду, точніше, там голова держави королеви, як голови уряду, є лише два головних завдання. Перше – це підтримувати національну ідентичність моєї країни. І по-друге – захищати її інтереси і безпеку. Це дві взаємопов'язані задачі. Сьогодні керівники країни, політики та громадськість висловилися стосовно Дня Соборності. На своїй сторінці у Фейсбук Юлія Світлична привітала українців цим історично важливим днем. Україна – це єдність, різноманіття. Саме тому День Соборності України є надзвичайно важливим святом. Споконвічна мета українців про єдину соборну країну реалізується тільки єдністю. Стаючи поруч, ми робимо сильнішими і кожного з нас окремо, і всіх нас разом. Лише в єдності – запорука сили, незламності та міці української держави. Будьмо разом зі святом. Юлія Світлична. Анна Почапська, вечірні новини.